Діон Хризостом та Північне Причорномор'я. Мислителем, доля якого була частково пов'язана із Північним Причорномор'ям, був Діон Хризостом, Златоуст, видатний філософ, ритор і письменник 1-2 століття нашої ери. Походив Діон із знатної та заможної сім'ї, що жила у місті Пруси, сучасна Бруза в районі Дарданел. У молоді роки, опинившись у Римі, Діон швидко здобув популярність як ритор. Тут зблизився із столичною аристократією. Здавалося, у нього були всі шанси для успішної кар'єри. Але одна подія вмить зруйнувала життя. Його друга Флавія Сабіна запідозрили в змові проти імператора Доміціана і стратили. Діона вигнали з Італії, заборонивши жити у розвинутих регіонах Римської імперії. Він звернувся до Дельфійського оракула, який рекомендував йому стати мандрівним проповідником. Близько 14 років Діон жив у віддалених районах античного світу. Доводилося йому займатися важкою працею. Коли мандрував із ледарями, ми одні вважали його філософом, інші – просто жебруючим прохачем. За своїми філософськими поглядами Діон був близький до кінізму та стоїцизму, течій, які отримали значне поширення в еліністичному світі. Кінічне спрямування мала етика Діона, а стоїчні ідеї переважно визначали політичні погляди мислителя. Під час вимушених подорожей Діон написав низку промов, у яких домінував дух кінічної філософії. Деякі з них є кінічними діатрібами, де головним героєм був радикальний філософ-кінік Діоген. Подорожуючи, Діон побував в Північному Причорномор'ї. Враження від спілкування із місцевими жителями знайшли відображення у Борисфеніцькій промові. Після вбивства змовниками імператора Доміціана, це 96-й рік нашої ери, Діон повертається до Риму і стає наближеним до імператора Траяна. Не ухиляється він від можливостей впливу на цього можновладця, вважаючи, що справа справжнього мудреця – керувати людьми. Діон відійшов від кінічного несприйняття цивілізованого життя і почав проповідувати стоїчну концепцію мудрого правителя, з якої випливало, що ідеальний правитель – це батько та благодійник для своїх підданих, а його життя – це є подвиг. Для нас є цікавою Борисфеніцька промова Діона, де він розповідає про Ольвію. Пише, що в той час це було невелике місто, забудоване поганенькими будиночками і обнесене неміцною стіною. Деякі вежі знаходилися дуже далеко від нинішніх поселень. А це свідчення того, що територія міста значно скоротилася в порівнянні із минулими часами. У храмах не залишилося жодної цілої статуї. Так само понищені статуї на надгробних плитах. Діон малює картину варваризації міста. Розповідає, що його жителі зовні мало чим відрізнялися від скіфів. Носили їхній одяг, довге волосся та бороди, не розлучалися із зброєю. Ось як Діон описує юнака Калістрата, з яким йому довелося спілкуватися. Він був підпоясаний великим мечем вершника. Одягом йому служили шаровари і інше скіфське вбрання. На плечах був невеликий тонкий плащ, який, звичайно, носять борисфеніти. Інший одяг був переважно чорного кольору за прикладом одного скіфського племені, котре, як мені здається, отримало від елінів назву меланхленів, тобто чорнолистів. Автор відзначає консерватизм і традиціоналізм жителів Ольвії. Описуючи свій виступ перед ними, він говорить: філософу дуже б сподобалося видовище. Всі вони були на один манер, як говорить Гомер про елінів, довговолосі й бородаті. Лише один серед них був виголений, і його всі лаяли та ненавиділи. Казали, що він це робив лише через бажання підлеститися до римлян та довести свою приязнь до них. На думку Діона, жителі Ольвії розмовляють грецькою мовою, недостатньо чисто через те, що живуть серед варварів. Хоча аналіз ольвійських написів свідчить, що аж до кінця існування міста, це 5-6 століття нашої ери, тут грецька мова залишалася цілком чистою.
Певно, у Львові існував непоганий рівень освіти, який дозволяв на офіційному рівні зберігати чистоту грецької мови. В той час, як у повсякденному спілкуванні львополіти користувалися мовою, що зазнала варваризації. У жителів міста існувало чітке усвідомлення свого елінства. Серед них панував культ Гомера та героя Ахілла. Майже всі борисфеніти, свідчив Діон, наполегливо читають цього поета, тобто мається на увазі Гомер. Очевидно, через те, що вони і тепер ще войовничі, а може через любов до Ахілла. Вони надзвичайно шанують його, побудували йому один храм на так званому Ахілловому острові, а інший в самому місті. І окрім Гомера, ні про кого іншого не хочуть чути. Іліаду майже всі знають на пам'ять. Це свідчення Діона. Згадуваний Калістрат ніби казав Діону: «Ми не визнаємо нікого іншого за поета, окрім Гомера. Зате його знає майже кожен. Інший житель Ольвії твердив, що Ахілл є їхнім богом, а Гомера вони шанують на рівні із богами. І справді, – підтверджував Біон, – їхні поети згадують лише про Гомера в своїх творах, які читають у різних випадках, але особливо перед битвами, постійно збуджуючи своїх співгромадян. Всі вони сліпі, тобто мається на увазі поети. Всі вони сліпі і не допускають можливості існування якогось іншого поета». Ще одним великим авторитетом у львополітів вважався Платон. Про це Діону під час публічного діалогу оповів Гієрос-Сонт. Він сказав, що постійно вивчав твори цього філософа, хоча натякнув, не все він у них розуміє. Самого ж Платона Гієрос-Сонт іменував кращим представником елінства і мудрості. Тому просив Діона говорити про світобудову в дусі вчення Платона. Діон з розумінням поставився до даного прохання. Йому сподобалася простота цього літнього чоловіка. Хоча Діон дотримувався думки, що Гомер і Платон – це вчорашній день, але спогади про цих видатних мислителів надихнули його. Загалом, оцінюючи борисфенітську промову Діона Хризостома, можемо сказати, що вона пронизана кінічними і стоїчними ідеями. Тут спостерігаємо симпатію, навіть певну ідеалізацію життя простих людей у малоцивілізованих, практично близьких до природи умовах. Як не парадоксально, але щось подібне маємо в українській суспільно-філософській думці у пізніші часи, майже через два тисячоліття після борисфенітської промови. І ідеалізацію природної простоти, протиставлення її місту зустрічаємо в Сковороди. Те саме можемо сказати про Шевченка. А Куліш навіть намагався витворити природну хутірну філософію.